Ніна Бай за гороскопом Овен. Її дерево клен, а клен – це дерево кохання. Про пані Ніну ось як свого часу писала газета «Культура і життя». Чи є десь той віщун, який розшифрував би формулу кохання, прозирнув би хоч трохи у священну таїну народження слова? Не відаємо, чи знає до кінця це поетеса Ніна Бай, але факт залишається фактом. У неї із серця, із душі випорхують, немов щасливі провісники весни і кохання, поетичні рядки в усі пори року. Ніна Бай народилася 17 квітня 1957 року в селі Городище Ковельського району Волинської області. Здобула вищу освіту на факультеті журналістики Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Вона працювала в газетах «Трибуна Січнівця», «Вісті з України», «Україна, Європа і світ», «Україна і світ сьогодні», «Українське слово», «Молодь України», в журналі «Жінка». Член Національної спілки журналістів України з 1995 року. У творчому доробку Ніни Бай 6 книг. Вийшли в світ 2 поетичні збірки «Я українка» і «У моєму серці квітне Україна». Нарис Ніни Іванівни «Черешневий цвіт його мелодій» надруковано у книзі спогадів про народного артиста України Анатолія Горчинського «Люблю і все». Вітаю вас, друзі, і запрошую на зустріч. Сьогодні ми спілкуємося із поетесою-піснякою, журналісткою, авторкою чудової пісні «Я українка» Ніною Бай. Вітаю вас, милі мої тернопільчани, милі мої душі, милі моєму серцю. І дуже тішуся, що у ці дні, в шевченківські дні, є на цій святій для мене землі, яку я кохаю завдяки Анатолію Горчинському, який написав пісні на мої тексти і фактично дав народження мені нове моїй поезії і фактично дав як духовне народження мені на цій землі. Тому так, як моя рідна батьківщина Ковельщина рідна, так само і Тернопільщина. Пані Ніно, дійсно дуже рада вас вітати на нашій Тернопільщині. Знаю, що ви любите цей край, ви багато пишете і не тільки пісень, не тільки поезії, у вас і проза, і публіцистика. Ви навіть працювали у такому цікавому журналі, як «Жінка». Тож питань буде, напевно, сьогодні багато. Сподіваюся, ми знайдемо відповіді разом. І таке перше питання. З чого почалася ваша дорога до поезії? З чого почалися ті перші вірші? Пані Оксано, я дякую вам за це дуже ніжне таке питання. І хочу сказати, що я пишу уже з 10-літнього віку. Перший вірш був написаний Тарас Шевченко. Угу. Це знаменно, що саме в ці так. дні я є на вашій землі. Угу. І ще дуже дякую долі за те, що я народжена на землі нашої співачки досвітних вогнів, знаменитої на весь світ Лисі Українки. І саме оці спогади дитинства супроводжують мене все життя. І фактично із пізнання Лисі Українки, її музею, її цілющого кадуба, і почався мій світ у мистецтво, ця стежинка, яка привела і до світить поезії, до поезії. І, мабуть, саме оцей образ жінки, яка, незважаючи на свою важку хворобу, пише, бажання також писати, якщо людина пише, будучи хворою, то чому би не писати нам і не спробувати щось створити? Угу. Прагнення бути чимось подібним, людина тягнеться до цього. А як вдається, звичайно, дотягнутися важко, але основне, що ми повинні тягнутися, я так вважаю, як угу. до образів тих жінок, які справді є світочами в нашому мистецтві. І тішуся, що її знає весь світ, Лисю Українку, тому що, скажімо, буваючи в Канаді, я бачила пам'ятник її, який височиться, знаєте, як зворушує, що там, аж за океаном, шанують нашу землячку. Угу. Напевно, десь дійсно з цих перших кроків у поезії і плекалася така ваша любов взагалі до українства. І сьогодні я хотіла б таке запитати. Що для вас взагалі образ України? Я знаю, що ви пишете багато саме про Україну.
це потреба душі, чи це потреба на вимогу часу? Деколи пишуть і так. Що саме для вас означає писати про Україну? Ну, це питання, ми живемо в Україні, ми дихаємо неї, це наша домівка. І інакше, напевно, не можна. Тим більше, пізнавши багато інших земель, маю щастя це сказати, тому що журналістка і стежини журналістські мене водили і за океан, і Канада. Знаю, що ви писали в журналах за кордоном. Так, так. І тим більше, буваючи десь далі, ще більше оцінюєш свою землю, яка вона найдивовижніша, найспівучіша. Ще більше її любиш, і ще більше її любиш, і ще більше за нею сумуєш. Скажімо, як у Детройті, в мене був написаний вірш «Моїй коханій Україні». Тому що туга настільки сильна, що починають звучати поетичні строфи, яку потім пісню написав Ігор Вовчак, місцевий композитор, і він співає. «Моя кохана Україно, мені являєшся в сні, шепочеш ніжно топлину у цій у дальній стороні. За тебе щиро помолюся і зридаю крадькома. Усім привітно усміхнуся, хоч в серці радості нема. Ніщо мене отут не тішить, чужа земля, чужі зірки. Не гріє сонце, тільки світить і розпалює сумні думки. Та вже недовго я плину на свою любу Україну, де наймиліший наш Дніпро, там жити й мерти. Все одно. Скажіть, від чого залежить успіх пісні? Основне – знайти композитора, який відчуває саме цю поезію. От вчора я від дружини Анатолія Горчинського довідалася, що він ці поезії мої зовсім не шліфував. А каже, він багато поезій інших переробляв. І це мені, ви знаєте, так приємно. Значить, ми з ним співпадаємо. Мої думки, його музика. Дуже, значить, знайти людину, яка відчує тебе. І тому те, що пішов Анатолій Горчинський в інший світ, для мене це був дуже-дуже такий і був, і є момент. Бо важко знайти заміну такому композитору, хоча багато інших пишуть. Однак останнім часом так само на гітарі грає Віктор Ліфанчук. І він написав музику і зворушив цим своїми піснями. І він подібний не тільки музикою, скажімо, на Анатолія Горчинського. Я кажу подібний, бо перевершити Анатолія Горчинського, напевно, ще нікому не вдалося і не знаю. Поки що подібний. І він написав, і ось виступав в національному радіо, мав концерт 1 березня, також співав мою пісню. І може він надихнув, а може і ще відгомін, як любові до Анатолія Горчинського, написаний був вірш, якщо можна, я його зачитаю. Музика сонячного маестро. Маестро на сцені, мов сонячний птах. Музика в нього у серці, в очах. Він небо над нами тримає ясне, ніжне, тендітне, мов сон чарівне. І сам він з'явився, неначе зі сну, тихенько торкнув казкову струну. Почав він творити небесні дива, від них усе квітне, все ожива. Музика космосу, ліки, бальзам, щастя, натхнення дарує всім нам. Душі бентежить, підносить, п'янить. З нею нам жити, без неї не жить. Його акорди – свята таїна. Хвилі прибої, морська глибина, погидих конвалій, свіжість роси. Світ ще не відав цієї краси. Тож дякуємо Богу, ми першими є, хто музику вічну цю пізнає, хто нею натхнений, хто нею бремить,
то світ весь кохає цю сонячну мить. Тому я дуже тішуся, що саме є на цій землі, де музика Анатолія Горчинського є вічною. З чого розпочалося ваше знайомство з Анатолієм Горчинським? А я пам'ятаю, він виступав в Україні, в столичному танці України, і нас познайомили просто, ну що, підвели мене до нього, кажуть, ось Ніна пише вірші, і вже є пісні, тому що, звичайно, були інші пісні на музику Наталки Кібучіль, Зої Соловидян, Віктор Корепанов, В'ячеслав, інші, Тетяна Стаматі. От, а знаю, що Богдан Сташків, здається, Богдан Сташків виконує. О, то ви все так, знаєте, так, пані Оксано. Так, Євгенія Крикун виконує. До речі, їй завдячую, що пісня пронесена серед українців діаспори, з якою я, між іншим, і познайомилася у Детройті, познайомив пан Василь Кирпенко. От сказав, бо він побачив, що в мене на касеті є пісня у виконанні іншої співачки. Він сказав, а ти знаєш, тут виконує ще і Євгенія Крикун. І добре, що чотири виконавиці вже виконують. І Катерина Василенко співає. І Ярослава Декалюк. Знаю, що кожна жінка без кохання – це так, як квітка без води. І знаю, що у вашій поезії дуже багато саме віршів на теми кохання. Хочу запитати сьогодні вас, що надихає, чи хто надихає вас на ці поезії? І яке обличчя у вашої музи? Дякую, пані Оксано. Ну, таке питання ще ніхто не ставив. Так як є поезія, ви знаєте, так ніхто не кохав, через тисячі літ лише приходить подібне дякую кохання. Вам. Так і таке питання, через тисячі літ. Звичайно, без любові жінка, ну, так як ви і кажете, це квітка, яка дуже швидко зів'яне, тому кохання має бути, і дякувати Богу, що є образ, який надихає. Дякувати Богу, що тому що це ж не просто, щоб надихнув образ, він має ж відповідати так нашим високим жіночим вимогам. Вимогам, так. Значить, є такий образ, і це вже чудово. Коли ви пишете зазвичай ці поезії, тобто в який час доби? І чи можете зачитати нам сьогодні щось? А я сьогодні, дякую, пані Оксано, я сьогодні хочу зачитати саме ті поезії, яких ще ніхто не чув, тому що ті, що в книзі, вже багато знають, але це написано буквально починаючи з жовтня місяця і до сьогоднішнього дня. Тому що ну, такий стан прийшов зоряний. Чудово. Давно був вірш в мене написаний «Остання пісня», і там є такі рядки, яку вже співає пісню Ігор Вовчик, якою пісня буде та остання, не знаю я, але там буде про кохання. І я вже бачу, що хоч літа йдуть, літа минають, а кохання не покидає. Це чудово. І для тебе хочу музою я стати. Це один вірш, самий свіжий. Якби ти знав, як я кохаю твої вуста і ніжні руки, якби ти знав, як я страждаю у час тривалої розлуки. Якби ти знав, як я чекаю на зустріч нашу таємничу, здається, все для неї маю. Лиш дещо у весни позичу. Візьму весни ясну погоду, вдягну її барвисті шати, а у квіток яскраву вроду, щоб любого зачарувати. Я хочу бути вічною весною, дзвінкою, гомінкою, запальною. Для тебе музою я хочу стати, щоби натхнення вічно дарувати. Чудові, чудові вірші. Знаєте, зараз така весняна пора, і вони сприймаються по-особливому, так свіжо і дуже так зворушливо. Взагалі, оці вірші, кому ви першому читаєте ці вірші? Зазвичай. Зазвичай вдома у мене є Іван Петрович, так, з яким я вже маю стаж життєвий, сімейний. Ось восени ми відзначили 35-ліття нашого шлюбу, а 30 квітня буде як 40 років, як ми вже зустрічаємось. Ну,
А як зустріли ви свого судженого? А в дорозі, в поїзді, їдучи додому з Києва, цікава така зустріч, так. І він їхав додому, бо він земляк, Київ. Київ-Коваль поїзд був. Ось завдяки поїзду. Поїзд вас поєднав, так? Так, поїзд поєднав. І ще, знаєте, він був студент, і я бідна студентка. Я додому купила щось батькам. І думаю, квиток в мене є, то вже мені грошей не треба. А сівши в поїзд, я подумала, ой-ой-ой, Боже, у мене ж немає ще, тоді російський рубль був, одного рубля, щоб постіль взяти. От, і я пам'ятаю, тоді я читала поезію Дмитра Панапличка «Любов і ненависть». І він зайшов у вагон, такий гарний, в синьому такому джинсовому костюмі, і думаю, ну все, мені соромно буде від нього. А потім він сказав, ну я піду постіль візьму. А я кажу, ні, не треба. Я ж не скажу, що в мене грошей немає. Але він взяв дві постелі. От, і поки я пішла переодягнутися, навіть вже застелив постіль, тобто так, як має бути. Так, зробив дуже інвестицію. І от я на йому один російський тоді рублі винна. І я думала, як же ж йому віддати. А в мене, я думала, завжди студентські літа відповідальною за культмасову роботу. І в мене, на щастя, були квитки в театр. І ось я йому даю квиток, щоб розрахуватися хоч. Ну і він прийшов 20 травня, звичайно, ще. Ну і після того вже ось так. Маємо діток, дівчаток, двойняток. Донечок. Угу. Зрозуміла. Так, ви вже й бабуся. Ви вже й це знаєте. А я думаю, сказати чи не сказати. А то скажу, що ж це за бабуся пише поезію про кохання. Пані Ніно, ну так розумію, що у вас з чоловіком повне взаєморозуміння на рахунок творчості. І так і він вас, я бачу, і основним, як то кажуть, першим слухачем, і основним критиком. А все ж таки, чи пишете ви поезії не тільки, як би кажуть, ну, про таке уявне кохання, чи якесь таке саме почуття, а чи пишете ви поезії для рідних своїх? Переважно в більшості я пишу своїм найріднішим людям. Звичайно, і для донечок є присвяти, і для чоловіка, і для рідного брата, яким я горджуся, він в мене один, єдиний. І його ім'я? Його ім'я Олександр Іванович Миронюк. Угу. От він у мене лікар і працює в інституті Шалімова, інститут кардіології, лікує серце, найосновніший наш орган. Так. І що цікаво, пані Оксана, що він сам у дитинстві дуже хворів на серце. І я пам'ятаю, як він лежав у ліжку, читав книги і вирішив стати також лікарем, щоб зцілювати інших. Я знаю, що він ще й видатна людина, так? Ну, він що він таке видатного зробив? Ну, розкажіть нашим глядачам. Зробив, що перша пересадка в Україні серця, то робив, він був перший хірург-асистент і з хірургом Тодоровим. Угу. І взагалі вони підшивають клапани в серці. Угу. От, звичайно, тобто така відповідальна, люди, тонка робота, угу, зі скальпелем в руках, стояти. Годинами, правда? Годинами, 7-8 годин, це в операційній, це так, пані Оксано. В дитинстві важко рідний брат хворів, і плакали в тривозі мати. Возили до найкращих лікарів, щоб його порятувати. В лікарні дуже довго брат лежав, молилися за нього вся родина. Удома в ліжку без кінця читав, його заполонила медицина. А серце хворе прагнуло в світи, хотілося на ноги стати, професії здобути і піти, щоб іншим радість дарувати. І брат піднявся, згодом присягнув на вірність клятві Гіппократа. Дороги з Києва він не забув, у край, де жде рідня його завзята. Йому відповідають всі жалі, не лише родичі, знайомі, сільські сусіди, старші і малі, які бувають в нашім домі. Отак і про мене відпустки час, і знов на вічне поле бою, де кожен день, де кожен раз вже ніг не чує під собою.
Ви здобували журналістську освіту в Державному університеті, Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Попрацювали дуже довго в журналістиці. І взагалі, чому вибрали тоді журналістику? І чим цікава для вас, отак з досвіду, ця професія? Дякую за це питання. Напевно, із двох причин. Перша причина, що любов до того, щоб писати. І друга причина, що любов до людей, щоб бачити життя, бачити, пізнати його повністю в усій його красі і знати всі спеціальності, бо фактично журналістика дає змогу пізнати більше людину. Хоча б зазирнути, правда ж? Душу людину, пізнати світ і різні сфери діяльності. І мені здається, що я не шкодую. Надзвичайно цікаво, і журналістика фактично привела такий місточок і до написання пізніше книг, тому що саме... У вас 7 книг чи вже більше? 6 книг видано, 7 ще не видана. Угу. От. Тому що ваші книжки? Оскільки я в більшості своїй працювала у газеті для діаспори, то в мене книги багато на тему діаспори. Більше такі публіцистичні книги. І люблю і все. В книзі також тішуся, що в спогадах про Горчицького є мій нарис «Черешневий цвіт його мелодій», якого я дуже шаную, дуже згадую. І дуже вас пов'язує така гарна дружба творча, так? Так, на жаль, вже він покійний, але я пам'ятаю, який він був, те, що він був і є в піснях знаменитий, це знають всі, а скажімо, такі миті в побуті, які вони пам'ятаються, що не кожен знає. От спочатку я пригадую першу його поїздку до нього, підходячи до будинку, я думала, от зараз вийде Анатолій Аркадійович, думаю, який він буде, бо на сцені я його знаю такого чудового, костюмі, імпозантного, і він якось останнім часом червоний піджак любив одягати. І думаю, от цікаво, як він вийде в капцях, і може в спортивному костюмі, може в халаті. І я дзвоню, і пані Оксана, уявляєте, він виходить як на сцену. І я кажу, а що, у вас концерт сьогодні? Він каже, ні, я чекав тебе, а я ще не можу повірити, тому що в костюмі. Туфлі, краватка, все, як на сцену. Каже, ні, ти з дороги, йдемо, пообідаємо, все. Тобто він завжди шанував людину. Він цим показав свою повагу до людини, яку чекає. І це для мене дуже зворушуюче. Я тоді, звичайно, журналістка, і так людина поважає іншу людину. Це дуже приємно, і це він запам'ятався. І от такі образи саме і надихають нас на створення поезії, пісень. Пані Ніно, дійсно, я бачу, що ви дуже така романтична людина, дуже така натхненна, дуже така, дійсно, і поетична у вас душа, і поетична навіть ваша мова така. Ми зараз в такий прекрасний дійсно час, час весни, тільки почалася весна, і не можу вас не попросити знову повернутися до лірики і зачитати нам щось з улюбленого. Пані Оксаночка, чому сьогодні мені хочеться читати саме найновіше? Прошу. Що ніхто не чув? Може сподобається, може не сподобається. Сподіваюся. Для тебе. Нагріюсь на сонці, подихаю морем, до тебе вісні плечу. Імення твоє весняне, неозоре, мільйонів разів прошепчу. Натхнення візьму я від повітря і квітів, з блакитів снаги зачерпну, і чари усі запозичу на світі, і всі таємниці збагну. Візьму я енергію космосу, неба, з піщинок, світанку, роси, й усе, мов нектар, збережу я для тебе. У кожній клітинці, у сяйві коси. Любов осіння.
Осінь кружляє в саду, тихо по листю іду. Осінь не війде в життя, поки нас юні серця. Хай листя шурхоче в сліди, але у душі тільки ти. Хоч памирось віти бери, мене ця біда омине. Заходжу в осінній ягай, а вітер шумить, почекай. Не квапся в осінні гаї, хтось мріє про очі твої, хтось бачить в них диво весну, панянку таку чарівну, надіється серед зими, його ти обіймеш крильми. Ой, осени, ти відступи, до мене весну відпусти, я хочу ще сонце й тепле. Для нього я її берегла. Навколо дзвенить листопад, як вирватись з нього назад, де будеш лиш ти, тільки ти, любов, що зумів зберегти. Чудові віші. Я вже чую ту мелодію, яка скоро, напевно, в найближчому часі ляже на ці поезії і перетворить їх у пісні. Отож, на завершення нашої розмови хочу запитати таке. Пані Ніно, з чого зіткане ваше жіноче щастя? Гадаю, що в жіночому щасті, напевно, як на вишитому рішничку, є дуже, як на цих віночках, є дуже багато квіточок, є дуже багато барв, і воно включає в себе все. Найперше, жінка, жінка-мати, жінка-берегиня. Тож виконати цей священний обов'язок – це справа кожної жінки. І народивши дітей, жінка є вже щаслива. Жінка має кохати. І маючи чоловіка, вона має щастя. Жінка має кохати Україну, свою землю. Має кохати людей. І, звичайно, якщо ми кохаємо, то ми відчуваємо любов взаємно. Звичайно, найбільшою мрією, як і всіх людей України, є спокій, є мир на нашій землі. Тому що гинуть юні, а це чийсь син, чийсь чоловік. А це значить, що від нього не народиться дитина, не буде продовження роду, оце найболючіше і це найперше мрія кожної людини. І, звичайно ж, я як частинка свого народу тільки за це найбільше мрію і думаю за це. І, звичайно ж, на цю тематику є багато написано віршів, зокрема, молюсь за тебе, Україно, щоб все було добре. А буде добре в Україні, то, звичайно, кожному нас уже само собою буде добре, тому що в своєму домі милесенькому ми вже зможемо, ми жінки вміємо господарювати. Основне, щоб політики якось порозумілися і дали загальне щастя всім нам, щоб бачити нам Україну в сузір'ї таких яскравих зірок держав, щоб знати, що вона багата, розцвітаюча, процвітаюча, тому що чому має бути такий парадокс, що земля, яка найродючіша, люди дуже духовні, вони мають так жити погано. Пригадую, якось мене француз Франсуа запитав, а чому ти пишеш вірші і скільки ти отримуєш за них? Я сказала, що я нічого за них не отримую. То він сказав, а нащо ти пишеш? Тобто для них це є здивування. А наші люди настільки духовні і пишуть, і витинають, і вишивають, і все, тому що це є стан душі. Тож хочеться, щоб наші достойні люди достойно жили в нашій державі. Отож, друзі, сьогодні на відстані душі ми спілкувалися із поетесою, українкою, журналісткою, чарівною Ніною Бай. Дякую, милі тернополяни, за увагу. Дякую за любов, яку я відчуваю, приїжджаючи на вашу чудову землю. І з повагою, шаною до вас. І сподіваюся на нові зустрічі. Отож, друзі, на все добре і до нових цікавих зустрічей в ефірі.